У приміщенні Мукачівської РДА відбулося засідання 14-ї сесії районної ради 7-го скликання. Зібрання розпочали складання присяги новообраним депутатам Мукачівської районної ради Тетяною Когутич. Запам'ятую, всіма своїми діями кажуть про благо Мукачівського району та добробут його жителів. Гідно представляти своїх виборців, відстоювати їх права і свободи. Присягаю дотримуватися Конституції України, законів України, статуту територіальної громади, виконувати свої обов'язки в інтересах районної територіальної громади. На розгляд винесли 38 питань. Найважливіше серед них – прийняття бюджету Мукачівського району на 2019 рік. Після затвердження порядку денного депутати заслухали доповідь начальника фінансового управління Інни Бесаги. Загальний обсяг фінансового ресурсу районного бюджету на 2019 рік прогнозується в сумі 810 мільйонів 166 тисяч гривень. З них загальний фонд районного бюджету – 792 мільйони 99 тисяч гривень. В тому числі з державного бюджету ми отримуємо базову дотацію в сумі 90 мільйонів 636,2 тисячі гривень, освітню субвенцію в сумі 227 мільйонів 964,2 тисячі гривень, медичну субвенцію в сумі 65 мільйонів 58 тисяч гривень. Участь у зібранні взяв і тимчасово виконуючий обов'язки голови Мукачівської районної державної адміністрації Ілля Токар. 2018 рік Мукачівський район закінчив без заборгованості будь-яких додаткових фінансових. Це з переконання районного бюджету було розподілено по сільських радах, де не було достатньо коштів по відділу освіти, дошкільні навчальні заклади. Закрили без будь-яких заборгованостей. Голова районної ради Іван Михайло зазначив, в розподілі бюджетних коштів на наступний рік між депутатами районної ради не виникало жодних суперечок, адже перед зібранням сесії проект було представлено на спільному засіданні колегії і депутатської комісії. На цих комісіях розглядаються всі питання, розрахунки і так далі, що нам дано з державного бюджету, є в нас свої надходження, і, звичайно, все ми складаємо в один кошик і затверджуємо сьогодні цей бюджет. Якихось питань, щоб виникали по бюджету, по внесенню змін до бюджету, практично у нас не було. Голова районної ради Іван Михайло також зазначив, бюджет на наступний 2019 рік затвердили збалансовано з урахуванням усіх потреб розвитку Мукачівського району.